Розпочався навчальний рік, і останніми днями, і перед початком навчального року, і в перші дні навчального року в Смілі трапилося декілька прикрих випадків, нещасних випадків, які пов'язані саме із школярами. З цього приводу хочу зазначити, що в закладах освіти міста проводиться велика робота педагогічними працівниками щодо профілактики дитячого травматизму, дотримання всіма учасниками освітнього процесу, правил безпеки життєдіяльності, охорони праці. Вчасно проводяться інструктажі, бесіди, причому в різних формах, проводяться різноманітні тренінги на уроках з основ здоров'я, на уроках фізичної культури, на уроках захисту України, в дитячих садочках, на заняттях з дітками. Постійно педагоги проводять цю роботу для того, щоб попередити дійсно виникнення таких прикрих нещасних випадків. Хочу сказати, що в нашій такій систематичній роботі спрацьовує, мабуть, така життєва мудрість, що капля камінь точить. Чим більше ми з дітьми говоримо про це, тим кращий результат. Але ж під час навчального року у нас, і взагалі під час календарного року, є канікули. Так, перед канікулами ми обов'язково з дітьми проводимо цю роботу, нагадуємо їм про правила поведінки, але дітки забувають. Тому хочеться дуже попросити батьків підключитися до цієї роботи і вчити своїх дітей тому, що збереження життя і здоров'я кожної людини в її руках. І неважливо, скільки років цій людині, чи 6 років, чи 10, чи 20, чи 30. Тобто кожна людина має дбати про те, щоб її життя, здоров'я було збережене. Світ навколо нас дуже цікавий, дуже яскравий, але, на жаль, він буває дуже і небезпечним. І я дуже прошу батьків, допоможіть педагогам цій роботі, нагадуйте своїм дітям про правила поведінки, правила безпеки на дорозі, правила безпеки в транспорті, біля залізничних колій, біля водойм, правила пожежної безпеки, поводження з побутовими приладами. Тобто всі ті критичні місця, які є навколо нас, вчіть їх бути уважними, обережними і берегти себе. Це дуже важливо. Друге питання – це щодо дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася напередодні нового навчального року із ученицями школи номер 3 колегіуму, з двома сестричками. Знаючи цю ситуацію, ми розуміємо, що дівчатка не винні в цій пригоді, тому що вони діяли по правилах, але трапилося так, що саме вони попали в біду. І тепер треба виходити з цієї ситуації. Тому ми дуже просимо, знову ж таки, батьків і педагоги, щоб нагадували, що біля дороги потрібно бути особливо обережними. І краще зайвий раз пропустити автомобіль, почекати і зберегти своє життя і здоров'я. Щодо випадку нещасного, який трапився, на жаль, сьогодні з учнем 10-ї школи, ми не хочемо давати ніяких коментарів, тому що це дійсно біда для родини. Але шкода, що нашим містом почали дуже швидко ширитися чутки з приводу цієї ситуації. І ось саме для того, щоб зупинити цю ситуацію, ми просимо врахувати всіх мешканців нашого міста, всіх людей врахувати, що треба вірити офіційним даним, не треба вірити тим чуткам, що розповсюджуються в соціальних мережах, а все-таки треба дослухатися до офіційних джерел. Що стосується цієї ситуації, вона виникла не із-за якихось суб'єктивних причин, вона виникла із-за того, що був такий стан здоров'я у дитини. Тож, з початком нового навчального року ми активно включилися також в роботу по попередженню і по профілактиці дитячого травматизму, по дотриманню правил безпеки життєдіяльності, охорони праці, адже заклади всі працюють в цьому напрямку. Проте управлінням освіти молоді та спорту на заклади було направлено листи, направлено накази щодо попередження профілактики дорожньо-транспортного травматизму, дотримання правил безпеки життєдіяльності, охорони праці в закладах. Для того, щоб активізувати, систематизувати цю роботу, заклади, в свою чергу, всі заклади, і заклади загальної середньої освіти, і дошкільні навчальні заклади, вони всі працюють в цьому напрямку. Я хочу звернутися іще до школярів Сміли і до відвідувачів дитячих садочків, до найменшеньких наших також, з проханням: діти, будьте уважні, будьте обережні, бережіть себе, бережіть своє життя, своє здоров'я, із задоволенням навчайтеся в школі, відвідуйте дитячі садочки для того, щоб життя було яскравим, цікавим, різноманітним і безпечним.